Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Ми сьогодні розглянемо правила безпеки під час осінніх канікул. Осінні канікули – це пора, на яку очікує кожен школяр. Адже це перша можливість відпочити у навчальному році. Їх слід провести цікаво і корисно. Будь ласка, давайте розглянемо сьогодні правила. Суворо дотримуйтесь правил безпечної гри, дорожнього руху, користування газовими та електричними приладами, поведінки дітей з невідомими та вибухонебезпечними предметами і, звичайно, правила протипожежної безпеки. Запам'ятай, гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Запам'ятай, гратися слід на дитячому майданчику. На гірках, гойдалках бути слід обачними. Кататися на велосипедах, самокатах слід на велосипедних доріжках або в призначеному для цього місці. Грати у футбол на спортивному майданчику. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики та ліфти. Під час ігор не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам, стрибаючи з великої висоти, здираючись на якнайвище дерево і так далі. Строго дотримуйтеся правил безпеки при прогулянках у лісі, на річці, тому що, запам'ятайте, забороняється розпалювати багаття та купатися в холодну пору року. Категорично забороняється збирати незнайомі види грибів і ягід. Після контакту зі свійськими тваринами слід добре вимити руки з милом. Не забудь, будь ласка. Під час канікул слід, як і раніше, дотримуватися правил техніки протипожежної безпеки та правил поведінки з газу та електроприладами. Не можна брати у руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, грати ними. Якнайкраще повідомте про місце їхнього знаходження дорослим. Також слід повторити правила дорожнього руху. Пам'ятай, іди по тротуару тільки праворуч. Якщо немає тротуару, йди по лівому краю дороги назустріч руху транспорту. Дорогу переходь у тому місці, де зазначено пішохідну доріжку або встановлено світлофор. Дорогу завжди переходь на зелене світло. Коли переходиш дорогу, дивись спочатку ліворуч, потім праворуч. Перетинати вулицю слід прямо, а не навскоси. Давайте пригадаємо, коли ж ми кличемо на допомогу різні служби. Коли ми викликаємо службу 101? Правильно, коли нам потрібно, щоб приїхала пожежна машина, коли виникла пожежа. З вами набираємо номер 102. Правильно, коли нам потрібна допомога поліцейських. Коли ми набираємо номер 103. Правильно, коли нам потрібно викликати швидку допомогу, коли людині стало зле. Коли ж ми викликаємо номер 104? Так, дійсно, це газова служба. Викликаємо її, коли відчуваємо запах газу. Якщо ви потрапляєте в небезпечну ситуацію, негайно звертайтеся до дорослих. Це можуть бути поліцейські, родичі, сусіди або вчителі. Будь ласка, бережіть себе! Гарних вам та безпечних канікул!